Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Марат. І сьогодні ми будемо знімати обзор на ліс. Да, я знаю, це дуже багато раз було. Але нам завжди це не вийшло зробити, тому що всякі гади нам мішали. Ну так, я так подумав. Сьогодні ми обзор на ліс зробимо стопудо. Зараз ми йдемо отим шляхом і до лісу. Ну, пішли! Сліпая. Манекен ще. Мураха позипалась. Все. Якщо дотронувся. Ай! Ти хто? Ти хто? Хто ти? Скажи, хто ти? Ай! Ви по фірмовому рецепту, в мене поставимо з собою, є бронежилет. Не забув. Олди розуміють. Так. Ой. Та почекай. Скелет якийсь здохлий. Тікаємо. У нього стрілу віджав. А йому темною строєм. Головне, щоб він у мене не попав. О! О! На дерево! Ай! Коче, я від нього планую сховатися за деревом, і щоб він мене типа не знайшов. Немає, не знайде. Нормальне містечко таке, уютненьке. Іде. До кіно не зайде. Треба тихо завести. Це вже все заїбало. Мене спалили!
Так, давай договоримося, все добре, має бути. Чого ти до мене пристав? Мене лук, а от патика. Ой. У нього є дві зброї тепер. Що робить? Бігать. Треба. Куди подальше? Поможіть! Бо дерево треба. На дерево. На дерево, на дерево. Мене там не дістане. Не получається. Замусимо сховатися. Ось за мусорником. Іде. Качунчик. Пальц палку ломив. Анарин! Ой. Треба тікати. Палка якась. Ау, ось, а то махну. Ого, я йому вколив. Ну чо, тобі... Ай! Нахуй, я упав. Марат, це ти? Чола хуйня. Що, як ти? Я думаю, ти в шоці. Я в ахуї. Нам теж був. Що сталося? О, подивись на цю маску, ти хотів мене вбити. Та, походу, трохи я переборщив з капсулами. Якими капсулами? Пізніше розкажу.
Так, думаю, п'ять. Селюха починається. Добре, думаю, зараз іди додому. Потім вже розкажу. А це? Це також важливо. Добре. Так, думаю, можна закінчити. Поки що. З вами був я, GoAsterSide, і Марат. Всім. І побачимося в нових відео, і тому всім бувайте. Всім пока.